Гурту «Антитіла» удалося зібрати 2,5 мільйони гривень для головного управління розвідки завдяки концертам у Великій Британії. Зірки виступили амбасадорами масштабного проєкту «Culture vs. War», тобто «Культура проти війни». Його мета – донести до світової спільноти правдиву інформацію про війну Росії проти України через історію боротьби українських митців. Зараз у нас на зв'язку Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», військовий, доброволець. Пане Тарасе, вітаю вас. Всім привіт. Пане Тарас, розкажіть про ваше турне Великою Британією, ну, зокрема, про проєкт «Культура проти війни». Я зараз знаходжуся в аеропорту Хітроу в Лондоні. Ми вчора завершили, здійснили останній третій івент в рамках цього проєкту в Бірмінгемі, до того в Кардіфі, до того в Лондоні. Це були івенти, які складалися з 4 частин. Показ документального фільму з антитілами в головній ролі, який реалізувала асоціація «Дивись українське». В цьому документальному фільмі ми розповідаємо про наш перший рік широкомасштабного вторгнення і через наші особисті історії доносимо до іноземців правду про те, як все було тоді і чому ми боремося, і яка у нас спільна мета. Потім після показу документального фільму у нас відбувається живе спілкування, де люди можуть задати запитання, отримати чесні, щирі відповіді. До речі, дуже багато іноземців приходить, і наше спілкування відбувається здебільшого англійською мовою. І ще важлива частина – це аукціон з унікальними лотами, завдяки якому ми зібрали більшою мірою цю кількість грошей. Ну і, звісно, трошки співаємо, ми ж артисти, без цього ніяк. От, власне, таких от івентів відбулося уже 3, в планах продовжувати ще. І зараз хорошими результатами будемо повертатися в Україну. Ви згадали, що розповідаєте власні історії, і це, напевно, власні історії перших 8 місяців широкомасштабної війни, про свою роботу на фронті, про те, чому пішли добровольцями, чому, коли були виведені з передової, які завдання перед ними були поставлені згодом. Як реагують на це іноземці? От цікаво. Насправді реагують дуже цікаво, і для деяких, що для мене було здивуванням, взагалі є певним шоком, що цей жах весь продовжується в Україні. Хоча ми робимо ці івенти в Великій Британії, здавалось би, Об'єднане Королівство, як ніхто, мусить знати про те, які злочини чинить Росія в Україні, враховуючи те, наскільки підтримують нас. Але інформаційна повістка трошки інша, ви розумієте, не завжди в фокусі уваги іноземці тримають нашу країну і нашу війну. Тому, враховуючи ті запитання, які я чув, і враховуючи ті реакції, які бачили у гурт «Антитіла», ми розуміємо, що от крапелька за крапелькою, саме через такі творчі, культурні канали, потрібно підтримувати ці контакти з іноземцями, потрібно залучати їх до нашої боротьби і через особисті історії, в тому числі, доносити, що відбувається у нас в Україні, чому ми боремося і що ми ні на хвилину не сумніваємося в нашій перемозі. Все це я відчував у цих запитаннях, і відповіді наші реально надихали людей. До речі, можете зайти на наші соціальні мережі, подивитися, там по кожному місту є цікаві відео, які ми змонтували для того, щоб всі могли більш детально зрозуміти, що ж це за івент «Culture vs. War» і яка їх основна мета. За вашими спостереженнями, ви трошки про це сказали, але от хочу ще перепитати, як взагалі сприймають і як бачать війну за кордоном? Для нас з вами це реальність щоденна, щогодина, щохвилина. Як для людей за кордоном? І чи можна сказати, що в принципі на ваших івентах були якби люди, які прийшли цільово, вони знали, куди вони йдуть? Чи багато ще роботи, аби донести інформацію про війну, про суть цієї війни і суть того, чому Україна боронить себе, до якомога більшого кола людей? Дивіться, я розумію, що донести максимально ми все одно навряд чи зможемо. Тобто тут процес системної роботи. Оскільки цікавість, я назву це так, до України, вона хвилеподібна, залежить від того, що відбувається в світі, що відбувається там в секторі Газа і таке інше. Але ми мусимо працювати системно і доносити, як би там не було, доносити інформацію через різні канали. І от коли ми відповідаємо іноземцям на їхні запитання, одне з основних, ми говоримо про те, що ви мусите робити нетворкінг. Якщо ви прийшли підтримати сюди Україну, а таких дійсно багато було, які прийшли підтримати не лише задонатити, а й поспілкуватися. От якщо ви це робите, ви мусите
розповідати своїм близьким, рідним, знайомим про те, що Україна далі продовжує боротися, про те, що в Україні війна. Більше того, ви мусите тиснути на ваших політиків, на місцевих і політик загального національного рівня, щоб вони продовжували підтримувати Україну, тому що цей тиск залежить, від нього залежить дуже багато. Як, до речі, от ми так само закликали іноземців на кожному івенті тиснути на політиків щодо максимально високого представництва Великої Британії на саміті миру, який відбудеться 15 червня. Тобто, що потрібно зробити? Потрібно зробити дуже багато. Головне, мій меседж – це потрібно не зупинятися. І кожен на своєму місці мусить робити, особливо ті артисти, ті люди, які мають якусь аудиторію за кордоном, вони мусять зустрічатися з нею, спілкуватися, нагадувати, чого б це не вартувало, витрачати на це свої сили, витрачати на це свої ресурси, бо це важливо. Там, де немає України інформаційно, там є російська пропаганда. Все. Іншого варіанту немає. Абсолютно точно. Пане Тарасе, хочу ще запитати коротко. Ви нагадали про аукціони, які були проведені, і ми знаємо про величезну, в принципі, суму, яку ви зібрали, велику дуже. А що ви ставляли на продаж? І скільки зараз вже зібрано коштів? Це були такі сувенірні речі, наприклад, з підбитого російського танку, розпилене дуло. Це були прапори, це були прапори бойових бригад і батальйонів, прапори підписані Кирилом Олексійовичем Буданом, Валерієм Федоровичем Залужним. Це були ті речі, які дійсно цікавили людей. І купуючи їх, люди розуміли, що кошти йдуть на підтримку Головного управління розвідки. Супер. Я вам зичу подальших успіхів і творчих, і от таких в рамках цього проєкту. Це Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», військовий, доброволець був у нас на зв'язку. Гарного вам дня, на все добре. Навзаєм. Слава Україні. Героям слава.